У сусідньому Мирнограді всі 20 звичайних та 2 спеціальні виборчі дільниці розпочали свою роботу о 8 годині ранку. У загальноосвітній школі номер 9 – 2 виборчі дільниці. Одна із них, дільниця номер 140-755, досить велика. Запрацювала вона, як і належить, о 8 ранку. І практично одразу прийшли і перші бажаючі проголосувати. Ми відкрилися о 8 годині ранку, приступила працювати вся виборча комісія у кількості 20 осіб. У нас за списками йде 2029 виборців. За виключеним списком у нас 14 на домашньому голосуванні. Комісія вже виїхала до них голосувати. Проблем у нас ніяких нема, вибори проходять тихенько, спокійно люди йдуть і віддають свої голоси. О півдні на цю виборчу дільницю приїхав проголосувати і міський голова Мирнограда. Мы все понимаем, что бюллетень – это самый действенный, цивилизованный способ для того, чтобы услышали мнение каждого человека и к нему прислушались. И, к сожалению, то расхожее мнение, которое у нас иногда еще присутствует, что все уже решено и все решено на верхах, и смысла нет приходить на избирательные участки, оно в корне неверно. Поэтому, конечно, я сегодня принял участие в голосовании и призываю это сделать всех жителей нашего города, потому что мы выбираем будущее на ближайшие 5 лет. Мы выбираем свою стратегию развития нашего государства на ближайшие 5 лет. И мы от каждого из нас в ответе за этот выбор. На 12-ту годину дня по дільниці проголосувало вже майже 15% виборців. Спостерігачі кажуть, що процес волевиявлення проходить спокійно і без порушень. Нарушень ніяких немає, але поки ми дивимося, вроді будемо старатися, щоб все буде добре. В свою чергу люди говорять, прийти на вибори – обов'язок кожного громадянина. Я хожу постійно, тому що знаю, що будь-який голос – це приведе до того, що кожен людина має зрозуміти, що його голос може виявитися рішаючим. У Палаці культури «Україна» мирноградці також зможуть зробити свій вибір. Тут відкрита та працює виборча дільниця номер 140-743. За списком на ній 1596 осіб. У Палаці культури «Україна» вибори також тривають у звичайному режимі. Радує те, що все-таки наші мешканці нашого міста виявляють свою громадянську позицію, все-таки активно йдуть на ці вибори. Дільниця відкрилася своєчасно. На 11-ту годину у нас вже проголосувало 19% виборців. Чекаємо, що вони і до вечора будуть також активно брати участь у голосуванні. На голосування мешканці Мирнограда приходять цілими родинами. Ну, вибори у нас не так часто, не кожен рік. Ну, раз 4-5 років там парламент або цього. Ну, постійно. Постійно ходимо. Треба вибирати. У нас і так мало. 50%, а ще голосує 50%. Прийшло, 50% проголосувало, 25% вибрала. Це що? Це ж не народ вибрав. А 75% сиділи вдома. Виходить. Наш голос же значит для України щось. Наша обов'язаність. На цій дільниці процес волевиявлення також проходить спокійно і без порушень. На даний момент все проходить тихо, спокійно, люди активні, приходять, голосують. Тобто нічого, в принципі, такого, нарушень не було. Всього по Мирнограду на 12-ту годину дня явка виборців склала 15,3%. На території Роденського працює 5 дільниць, з них одна спеціалізована. І на усіх них відмічають досить високу явку виборців. Найшвидший процес волевиявлення пройшов на спецдільниці у міській лікарні. Адже тут голосували лише ті, хто за станом здоров'я не може покинути медичний заклад. Проголосували у нас в першій половині майже 90% виборців. Ну, нарікань ніяких не було. Всього у нас виборців на дільниці 14, двоє із них лежачі, до них ходили з пересувною скринькою, і залишився один непроголосований. Інші виборчі дільниці Роденського розташовані у навчальних закладах міста та Палаці культури «Шахтар». Усі вони відкрилися вчасно, та станом на першу годину дня жодного порушення на них зафіксовано не було. Значить, відкрились вовремя, 8 часов, без задержок. Явка у нас высокая, люди идут постоянно. Вот.
никаких нарушений не зафиксировано. Скільки на вашій дільниці виборців? 1518. На нашій дільниці 1397 осіб. Порушень не було зафіксовано. Все тихо, спокійно. Люди йдуть активно. Спостерігачів у нас багато. Сьогодні у нас зафіксовано 12 спостерігачів. Одна довірена особа. На усіх без винятку дільницях працюють офіційні спостерігачі від кандидатів у президенти, політичних партій та громадських об'єднань. Мешканці Роденського досить активно виконують свій громадянський обов'язок. Це наш долг, в першу чергу. І кожен хоче, щоб було у нас в країні все дуже добре. І був мир, і життя хороша. Наш долг, щоб наш голос ніхто не використовував. Ради нашего поколения, ради детей нужно выбрать свое светлое будущее. Как граждане Украины, мы в этот день можем совершить осознанный свой выбор за каждого кандидата. И все вместе мы можем прийти к общей цели, построить незалежную, единую Украину. Я навіть не знаю, це, в принципі, мої другі вибори. Перші мої вибори проходили в Києві, бо на той час я мешкала в Києві, жила в гуртожитку, то вимушена була тут. Зараз я, вже, скажімо так, прописана тут. І я знайшла час, приїхала з Києва для того, щоб проголосувати, бо я вважаю, це важливо. Ми молодь, ми майбутнє, і ми, в принципі, ті, які будемо подалі жити. Тобто ми вибираємо президента для себе. За 5 годин роботи виборчих дільниць Роденського своїм правом голосу скористалося майже 50% городян. Не дивлячись на зайнятість на роботі, я усе ж таки знайшла час, аби виконати свій громадський обов'язок та віддати свій голос за обраного кандидата. Триває процес волевиявлення. У Покровську, як і по всій Україні, люди йдуть до виборчих дільниць. Голосують і у селищі Денисового заводу. Виборці цієї дільниці виявились не надто активними. Принаймні, такий висновок зробили члени ДВК, проаналізувавши, якою є явка громадян станом на другу годину дня. Працюємо в нормальному режимі, порушень поки що не виявлено. На 12-ту годину проголосовано 247 голосів виборців з 1417. У вас середня дільниця? Середня, так. У нас середня дільниця. Поки що не дуже активно виборці хочуть іти голосувати. І члени виборчої комісії, і численні спостерігачі сподіваються, що активність людей до моменту закриття дільниці все ж таки ще зросте. Жодних правопорушень не було зафіксовано? Ні одного правонарушення не було. Люди йдуть, думаю, во второй половине дня будуть активні. А це вже виборча дільниця номер 141-075. Вона знаходиться у загальноосвітній школі номер 12. Наша знімальна група приїхала сюди у другій половині дня. Як зазначає голова ДВК, по обіді активність громадян дещо знизилася. Але вони очікують, що надвечір кількість бажаючих проголосувати збільшиться. Це більш активні і більш такі добросовісні, це люди старшого віку. От. Ну, а я по досвіду своєму знаю, вони ці приходять раніше, люди похилого віку, а молодь буде приходити пізніше туди, ближче після 5, після 6 годин, потім шахтарі приходять після зміни. Традиційно дві виборчі дільниці працюють у навчально-виховному комплексі номер 1. Всі вони досить великі. Тут на 17-ту годину проголосувало вже більше половини виборців. Хоча, наприклад, заступник голови ТВК номер 141-092 зазначає, що у другій половині спостерігається невеличке затишшя. Наша дільниця вважається крупною дільницею. У нас 2004 виборці. На 5 часов у нас вже проголосувало більше половини виборців. Вибори у нас проходять без яких-либо замечань, без яких-либо ексцесів. Всі мають свободне право виявити своє бажання проголосувати за кожного кандидата, кого вони вважають необхідним. Спостерігачі ж зазначають, виборчий процес проходить спокійно та без порушень. Утречка була оживлена, зараз більш-менш затишне, так що самі бачите прекрасно, що у нас відбувається. Нарушень у нас не було, все проходить тихо і мирно.
Дільниця поруч, номер 141-093. На ній близько 2000 виборців. Майже 50 з них – переселенці. Так Тетяна приїхала із Донецька. У Покровську мешкає 4 роки. Жінка говорить, дуже рада, що має можливість проголосувати. Зареєструватися було неважко. Зайняло деякий час. Копію паспорта і все. Декілька хвилин почекали, поки система дала відповідь. Взагалі ж на всіх покровських дільницях чергового напливу виборців очікують після 18-ї години. Такого теплого дня, як сьогодні, цієї весни ще не було. Тому і не дивно, що на вулицях міста повно відпочиваючих. У них, а також у тих, хто зараз перебуває на робочому місці, ми поцікавились, чи встигли вони проголосувати. А сьогодні ще не встигла. Якщо встигну, просто роботи скажу. Нет еще. А чему? Только с работы, только с работы. А видите голос? Да, конечно. Еще о 8 ранку. Проголосували? Так и да. Около 11 дня проголосовал. Папа сегодня проголосовал, и мы были очень счастливы, и мы посмотрели, как это делать. А коли ви проголосували и чому саме? Ми проголосували сьогодні десь приблизно о 2 годині дня. Ми проживаємо за свою країну і хочемо, щоб в нас все було гаразд, тому ми пішли і проголосували. Во второй половині дня ми пішли, виходить, проголосували. Спочатку жена пішла, потім я пішов проголосували, зробили свій вибір. І пішли зараз гуляти, хороша погода з дитиною. До кінця голосування залишається 20 хвилин, але дільниця 141-082, котра розміщена в Палаці культури шахтоуправління Покровське, не пустує. Люди продовжують приходити, аби віддати свій голос за майбутнього президента. Іван – один із тих, хто завітав на цю виборчу дільницю практично перед самим її закриттям. Ми поцікавилися у чоловіка, чому так сталося. Отработав зміну і приїхав віддати свій голос. Впевнені у кандидаті, якого вибрали? Впевнений. Я впевнений. А якою хочете бачити країну після виборів нового президента? Ось що, чого очікуєте? Змін вже все надоїло. Найкращого. У інших людей, котрих ми застали перед закриттям дільниці за голосуванням, схожі причини. Дома багато діл. Да, рішив під вечір. Спочатку свої діла треба було поділати, а потім вже вибори. Не було думки, що взагалі не прийти на вибори? То були, так. Скажіть, а чи впевнені в кандидаті, якого вибрали, чого очікуєте від країни після нового обрання нового президента? Ні в чому не впевнений. А так подумаю, що буде. Готова. Теж робота, так? Да, да. Скажіть, будь ласка, чи впевнені в кандидаті, якого вибрали, що чого очікуєте після виборів? Ой, перемін в лучшу, звісно, сторону, і в плані економіки, і во всьому, і зарплати, і комунальні услуги. Хотілося б, звісно, щоб подешевіло, але... Будем надіятися, звісно, але чекаємо. Голова дільничної виборчої комісії Юрій Котов у цей час саме розмовляв з правоохоронцями. Давав пояснення з приводу заяви однієї з мешканок Покровська. Нам тут обратилась інвалід, 2-3 дня дзвонила. Ми їй об'ясняли, що якби інвалід, я не знаю. Ми її не перевіряли. Я об'ясняю, що ви прийшли, діліться соціальною роботою, согласно положенню, справку, немає проблем. Принесете справку, принесете заявлення, ми приїдемо. У нас теж 2 чоловіка, і ми дописали, принесли справки, все, поїхали на дому проголосувати. Тобто у неї претензія, що їй не дали проголосувати? Так. І вона підняла зараз поліцію, я не знаю, зараз організацію. І яке рішення? А яке рішення? Ми не маємо права, все, нету справки, до 12 часу повинна бути справка. За цією дільницею було закріплено 12 громадян, котрі через стан здоров'я голосували вдома. В цілому, серйозних порушень виборчого процесу на цій дільниці під час голосування виявлено не було. Сталося лише кілька інцидентів, коли виборці намагалися потрапити до кабінок не по одному, зокрема з дітьми. Ось так процес волевиявлення прокоментували спостерігачі. Все дуже було спокійно, все було дуже вежливо. Я не знаю, столько всего часто слышишь про выборы, что там какой-то кошмар, но, по крайней мере, на этом участке все было замечательно и хорошо. На мой погляд, все прошло благополучно. Порушень не было. We're from Canada. Ми – представники організації «Канадем». Український уряд запросив міжнародних спостерігачів подивитися, як відбуваються демократичні вибори. Нам все подобається,
Ми дуже раді перебувати тут і раді підтримувати дуже важливі вибори в Україні. Всього у списках цієї дільниці 1375 людей, і більше половини з них прийшли на вибори. Велика явка, от на сьогоднішній десь більше 800 чоловік проголосувало, ми по процентам посчитали більше 60%. Це, ну, взагалі дивительно. Я пам'ятаю, на прошлих, на позапрошлих не було такої явки. 20-30%, в чому, не пойму, причина. А яка вікова група була найактивнішою? Ви знаєте, пожилі. Пожилые, в основном пожилые, как-то молодежи смотрели в процентном от нас. В основном бабушки, дедушки. О 20:00 виборча дільниця закрилася. Члени комісії спочатку погасили невикористані бюлетні. Їх виявилося тут 452. Далі приступили до підрахунку голосів. Бойко. Бойко. Порошенко. Порошенко, Зеленський. З моменту закриття дільниці уже пройшло майже 2 години, опрацьовані усі урни, і зараз члени дільничної виборчої комісії підраховують, скільки голосів віддали виборці конкретно за кожного кандидата. Завершився підрахунок оголошенням результатів. Загальна явка виборців на дільниці номер 141-082 склала 65%. І ось так виглядає п'ятірка кандидатів, за яких люди віддали найбільше голосів. У нас на першому місці Бойко – 326 голосів. На другому – Зеленський – 254 голоси. Вілкул на третьому – 98. Порошенко – 73. Ну і Тимошенко – 39. Результати голосування та бюлетені члени дільничної комісії після оформлення усієї документації передали до окружної виборчої комісії.